Кожен день це сміється, і саме за такі побітні, самобітні, жартовні, жартовному життю, ми маємо змогу з вами не тільки сидіти сьогодні на концерті, не тільки брати участь у виборах, сперечатися, хто кращий, чи я так не розумію, хто гірший. От, а ми маємо можливість жити, мати свою справу, виховувати наші сім'ї, розвивати сім'ї, виховувати дітей, займати свободу. А ці хлопці і дівчата, цей момент в брудних окопах ризикують життя. Без зайвих слів, без жартів, без обіцянок, просто роблять свою справу кожного дня. Особисто для мене вона є величезний приклад, який мене надихає. Просто бери і роби спокійно свою справу. І я хочу присвятити весь цей концерт, особливо першу пісню, нашим героям. І погляд!